вас за стільки років. А яка у вас причина перенести номер? Вільно мобільно. Перші абрикоси. Мінеральна ложечка, що не активує мою силу відмови. Пінгвінів вбивають лише самці південних морських левів. За одне шести жертву. Ніжері, хто? Дивіться. Це скалки. Вогонь дістав би до знаку. Він такий би просто все знищив. Скажіть, не розумію. Навіщо тоді його випалювати знак, а тоді відпалювати буде все? Де сенс, а де маніяк? Різні речі.